Вибух завдовжки кілька десятків вагонів. У Сполучених Штатах поблизу Меріленда серед білого дня злетів у повітря потяг, ущерб завантажений хімікатами. Але перед тим локомотив протаранив завантажівку, зійшов із рейок та врізався у складське приміщення. Пожежа супроводжувалася кількома потужними вибухами. Лише дивом у тому горнилі ніхто із людей не загинув. Шпиталізували тільки водія вантажівки. Розлита хімія, кажуть рятувальники, для життя людей загрози не становить.